У Донецьку на виборах проголосувало 66% виборців. Зниження явки членів виборчкому не здивувало. У нас проголосувало 83 480 громадян виборців повнолітніх, які мають право голосувати, що складає 53,7% від загальноокружних. В принципі, це відсоток низькуватий, але він був прогнозований, про що казали багато аналітиків ще до виборів. Донецький політолог Сергій Баришников вважає, що в країні з іще молодою демократією явка могла б бути вищою. Кандидати та партії втратили виборців через те, що люди не довіряють їхнім програмам. Недовір'я політичне відразилось в тому голосуванні, яке прийнято називати голосуванням ногами, да? То есть люди не пошли, не захотели идти и отдавать свой голос за те проекты или непонятно за какие, так скажем, призывы и партийные программы, которые их не задевают и которые не сулят людям позитива, не сулят и не обеспечивают улучшение жизни. У тому, що люди вибрали голосування ногами, немає нічого страшного, стверджує керівник аналітичного відділу Комітету виборців України Олександр Клюжев. У Європейському Союзі явка в 60% вважається дуже високою. Там в національних виборах беруть участь у середньому 30% виборців. На виборах в Європарламент – близько 10%. І ніхто із політичних сил і кандидатів фактично не озвучував планів своєї законотворчої діяльності в майбутньому составі Верховного Совету. Ізбиратель ці моменти, ці недостатки відчуває дуже остро. І, по великому рахунку, це ще велика заслуга нашого ізбирателя, що він залишається неравнодушним при всіх перипетіях політичного процесу, які були у нас в Україні. Олександр говорить, ті, хто не став голосувати, вплинули на результат виборів сильніше за тих, хто прийшов на ділянку, щоб просто поставити галочку у бюлетені. Так люди висловили своє невдоволення і показали політикам, що треба щось міняти.